Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканал «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкрупська. І сьогодні у нас в гостях Любов Бєлкіна, заступник директора по департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Ми напередодні дати 3 грудня, так, це день, в який відзначають якби людей з обмеженими можливостями. І сьогодні наш ефір присвячений саме цій темі. Якщо у вас виникнуть якісь питання, які стосуються цієї теми і, можливо, на них дасть відповідь Любов Петрівна, то звертайтеся до нас за телефонами, за номером телефону 76-92-42. Він буде періодично з'являтися на ваших екранах. Ми працюємо в прямому ефірі і обов'язково вам відповімо на всі питання. Отже, Любов Петрівна, зараз питання таке вводне від мене. Отже, люди з обмеженими можливостями. Якими послугами і пільгами вони користуються? Що стосується вашої сфери? Чим ви можете їм допомогти? Доброго дня, шановні телеглядачі. Органи соціального захисту населення, а я є представник цих органів, забезпечують надання саме от особам з інвалідністю певних послуг, певних пільг саме на безоплатній основі. І за рахунок державних коштів, відповідно до державних програм, забезпечуються такі потреби і людей з інвалідністю, як забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації. Забезпечення проводиться відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером 321 від 5 квітня 2012 року. І саме з прийняттям цієї постанови було введено новий порядок забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації. Я перепрошую, перш ніж про порядок, давайте уточнимо, що це за засоби конкретніше. Засоби, технічні засоби реабілітації, їх перелік досить такий великий, але найбільш, щоб зрозуміло телеглядачам, то це ті ж самі палиці, ходунки, візки інвалідні, засоби, які допомагають там санітарне оснащення для купання, сидіння, східці. І дуже-дуже, той перелік дуже великий. І, звичайно, необхідність визначається в індивідуальній програмі реабілітації інваліда, яка складається сьогодні для кожного інваліда. Саме в цій програмі вказуються ті засоби реабілітації і протезно-ортопедичні вироби, перелік, який також дуже великий, для який необхідно забезпечити інваліду. Тобто, якщо в індивідуальній карті реабілітації цей засіб вказаний, то ви обов'язково його забезпечите безоплатно цим? Обов'язково необхідно звернутися з індивідуальною програмою реабілітації, а також певним переліком документів, до яких входить заява, обов'язково довідка медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності, копія паспорта, копія коду. З цими документами інвалід або ж законний представник інваліда, тому що мова йде і про тих інвалідів, які не мають дієздатності, і в них обов'язково є опікун, або ж це мова йде про дітей з інвалідністю, де обов'язково також є опікун. Так ось ці, або ж сам інвалід, або, як я вже сказала, представник його, звертається до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Обов'язково з картою, які визначені засоби реабілітації. Ви зараз маєте можливість 100% всіх забезпечити? Чи все ж таки є якісь нюанси? Звичайно, є нюанси. І хочу сказати саме, ось який порядок. Порядок передбачає, що сьогодні, маючи програму реабілітації з визначеними технічними засобами для забезпечення, інвалід приходить до управління соціального захисту населення із спеціалістом цього управління, складається анкета для того, щоб визначити саме якої модифікації, тому що засіб можливо бути один, а модифікації різні. І визначається також, яке підприємство. Тобто в анкеті вже конкретно вказано, що підприємство певне і засіб саме ось такої модифікації. І ця анкета
разом з іншими пакетом документів в електронному вигляді заноситься до Центрального банку інвалідів, де підприємство бачить уже своє замовлення і таким чином проводиться робота по забезпеченню технічними засобами реабілітації. Ну, відповідно, що коли воно буде, цей засіб реабілітації буде виготовлений, то він поставляється безпосередньо уже інваліду. І лише тоді підприємство отримує кошти за цей засіб, да. коли він вже виготовлений, коли вже є в анкеті підпис інваліда про те, що він отримав. Якщо було, знову ж таки, зрозуміло, який час от за практикою? Хочу сказати, да, час різний, тому що залежить і від можливості підприємства, тому що у кожного є свої потужності підприємства, а заказів, замовлень може бути або багато, або мало. І тому, звичайно, вже залежить, і, можливо, місяць, можливо, півроку, і навіть і більше є такі засоби, де, звичайно, виготовляють більший період часу. І це нормою вважається? Ну, це ну, норму, але ж я говорю, що мова йде про... Якщо бувають такі випадки, що перевантажене підприємство, можна переадресувати на інше підприємство, де менше замовлень. Тобто і це ми також проводимо. Тобто не одне підприємство цим займається? Ні, звичайно, ні. От, тому от таким чином є можливість для того, щоб інвалід, по-перше, замовив саме той засіб, який йому необхідно, і таким чином можна якось коригувати виготовлення, надання інваліду цього засобу. Дякую. Про які ще пільги та засоби? Ну, хочу зазначити ще, якщо вже продовжити тему технічних засобів реабілітації, то через органи соціального захисту населення забезпечуються інваліди і тільки інваліди спецавтомобілями. Є черга, яка сьогодні на обліку в департаменті, тому що це черга це тільки на обласному рівні складається, 1074 інваліди різних нозологій, різних категорій, які перебувають на обліку для забезпечення автомобілями. Я перепрошую, ми повернемося до цієї цифри і до черги на автомобілі. А в нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, вот я инвалид первой группы. У меня карта. Уже лет 6-7 у меня пожизненно дали первую группу. Опорно-двигательный аппарат. И написано там, табурет он мне не нужен, мне сделали 100 лет в комнате прямо. Потом, и я не могу ходить уже с двумя палками. Я прошу уже, звоню туда, звоню. Вашу социалку, эту на декабристов. Как мне выписать этот ходунки? Відповідаю. Ну, по-перше, програма реабілітації, вона складається на 2 роки. І кожні 2 роки програма реабілітації, вона переглядається. Тому, перше, це треба звернутися до МСЕК, до органів, які складають програму реабілітації і коригують, і визначитись уже безпосередньо, тому що я зрозуміла, що стан здоров'я вже погіршився, і, можливо, треба, неможливо, а треба, переглянути. Да, да. Тому, перше, це звернутися до МСЕК, потім визначитися із тими засобами реабілітації, які необхідно отримати інваліду, і потім уже на управління за місцем проживання, я так зрозуміла, це Декабристів 25, центральний район, для того, щоб замовити засіб реабілітації. Отже, перше, що треба, це змінити карту реабілітації. Відкоригувати. Треба відкоригувати програму реабілітації. Я думаю, що відповідь зрозуміла. Дякую. Звертайтеся ще до нас з питаннями. Номер телефону на ваших екранах, ми обов'язково вам відповімо. А зараз ми зупинилися на тому, що на чергу на автомобілі стоїть 1074 інваліди. Да. Скажіть, будь ласка, як швидко просувається ця черга? Ну, хочу зазначити, що останні роки, на жаль, не було надходження нових автомобілів, тому черга просувається лише за рахунок тих автомобілів, які вже були в користуванні і з якихось причин вони повернуті до департаменту. Або ж за рахунок гуманітарних автомобілів. Таким чином, цього року було надано 7 автомобілів, один із них гуманітарний. І сьогодні на розгляді у комісії Міністерства соціальної політики знаходяться ще 2 пакети документів на забезпечення гуманітарними автомобілями. Дякую за відповідь. У нас знову дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Доброго дня. Я хочу задати вам такий вопрос. Я інвалід труда. Чому у нас
И этот месяц и сняли 256 рублей. Ну, я так розумію, що мова йде про доплату по втраті працездатності. І тому, скоріше всього, що ми звернутися треба до фонду, який займається цими питаннями. Що це за фонд? Да, це тим, який займається з питанням осіб, які отримали травми на виробництві або ж професійних захворювань. От. І вони знають, я думаю, що наша та особа, яка телефонувала, вона знає, що виплати проводяться, тому треба звернутися якраз до цього фонду. Угу. Добре, дякую. А ми продовжуємо. Отже, ми говоримо сьогодні про пільги та послуги, якими можуть скористуватися люди з обмеженими можливостями. У нас знову дзвіночок. Будь ласка. Доброго дня, ми вас слухаємо. Є старої групи, астма, легочне заболівання. І вже 4 роки нет путівок. Очередь не так, як не доходить, или путівок нет, вже не знаємо, що говорити. Ну, от це якраз ми, да, якраз ми, да, да, це те питання, про яке також я хочу проінформувати, що інваліди дійсно за медичними висновками, а це є довідка 070/О, мають право на забезпечення санаторно-курортними путівками безоплатними за місцем проживання, тобто за місцем проживання. Їм необхідно звернутися до управлінь і стати на облік. Щодо того, що 4 роки перебуває наша глядачка на обліку і путівками не забезпечилась. Дійсно, 100% забезпечує, на жаль, інвалідів загального захворювання немає. І законодавством визначено, що вони забезпечуються в порядку черговості і в міру надходження путівок. На жаль, 100% на сьогодні не забезпечуємо. Ну, щоб було зрозуміло, наскільки велика черга. І черга складає більше 3000 осіб. І цьому році трохи більше, ніж 300 ми забезпечили за путівки, які надходять до нас від Міністерства соціальної політики. Ага. І видаємо ми їх на Якщо навіть в середньому 300 за рік, то це за 4 роки 1200 чоловік виходить. Справа в тому, що, знову ж, залежить від нозології захворювання. Можливо, десь по якійсь нозології більше путівок, по якійсь менше, тому так не можна говорити, що там раз у 10 років. Угу. Ситуація, ну, трошки різна інакше буває. Да, вона буває трошки різна. Так. Дякую. А в нас знову дзвіночок. Доброго дня. Я прошу вас представлятися, будь ласка, щоб ми знали, як до вас звертатися. Доброго дня. Алло. Да. Я Валентина Константиновна. Мені 73 роки. У мене оба сина, один уже 14 років умер, а другий 9. У мене пенсія 1200. Скажіть, не положено мені ніякі доплати, так як я одинока, вважайте. Ну, муж є, а у мужа 1300 пенсія. Ну, якщо мова йде про доплати, то, ну, перша доплата, яку можна, на яку претендувати можна людина, яка має невеликі доходи, це, звичайно, субсидія. Тому це я, просто, да, це безготівкова, безготівкова допомога. Да, допомога, на яку дійсно має право кожна особа, яка має невеликі доходи. Тому якщо Валентина Константинівна сьогодні не звернула за субсидію, то, звичайно, необхідно звернутися. І це буде якраз дуже вагома допомога до сімейного бюджету цієї, ну, Валентини Константинівни. Так. Дякую. А в нас знову дзвінок. Доброго дня. Як представтесь, будь ласка. У меня дочери. Скажите, как ей оформить? И стоит ли оформлять? Это платье государство. Или дает ей стаж, если она будет за мной смотреть. Я уже никуда не хожусь. А что с дочерью? Ще раз, будь ласка, тому що ми вас спочатку не почули. Перепрошую. Скажите, я хочу, дочка може за мною смотреть? Ей будет стаж идти или будет платить государство ей? Значить, якщо ви пенсійного віку? Больна, я не можу ходити. Ну, пенсійного віку чи маєте інвалідність?
Инвалидность первая группа. Инвалидность первая группа. Да, может за вами присматривать дочь. Она будет получать компенсацию. К сожалению, размеры этой компенсации не очень большие. Ей будет идти стаж, но при условии, что она не будет работать. То есть ее работа – это будет как раз присмотр за вами. Спасибо. Да. И обращаться по этому поводу нужно в управление социальной защиты населения по месту жительства. Обов'язково треба звернутися людині, за якою будуть приглядати, чи справа в тому, що документи надає і та людина, за якою необхідний догляд, і та людина, яка буде доглядати. Якщо говорити про пакет цих документів, то обов'язково у першому випадку повинна бути медична довідка, що ця людина потребує сторонньої допомоги, а в другому випадку, що та людина, яка буде допомагати, вона має таку можливість, тобто за станом здоров'я може доглядати. Немає значення, є родинні стосунки, чи це в неродинних стосунках, але обов'язкою мовою є такі факти, які я сказала. Дякую. У нас знову дзвіночок. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Валерія Васильівна із Ніколаєва. Моя мать Афанасьєва Ольга Ніколаєвна, інвалід першої групи Отечественної війни. И мы стоим на очереди уже несколько лет, но что-то очередь специальная для инвалидов, она практически не движется на получение автомобиля. Ви ж чули відповідь, що останні два роки не було автомобілів, які надходили нових, і єдина черга забезпечилась тими автомобілями, які поверталися бувші вже в користуванні. Мама ваша на якій черзі знаходиться? Вона інвалід загального захворювання? Ні, вона... Інвалід війни. Інвалід по зрению, так. Отечественної війни по зрению. Я зрозуміла. Але ж там теж також, це першочергове забезпечення, і, звичайно, там теж є черга. Ну, там небольшая, 60 какая-то она, но все время на этом месте уже несколько лет. По тій же самій причині, що практично немає, має інвалід війни, але вона не приймала участь у бойових діях, так? Ні, вона приймала участь у бойових діях. Приймала, значить, вона першочергова тоді у нас. Якщо вам не пропонували такі автомобілі, значить, черга просто ще не дійшла. Автомобілі, бувши в користуванні, також пропонуються в порядку черги. Дякуємо, дякуємо за дзвіночок. І ми продовжуємо розмову. Отже, як в нашій області, таке загальне питання, але все ж таки, можливо, хтось з людей з обмеженими можливостями не знає своїх прав. Що це за права і як вони в нашій області реалізуються? Ми вже деякі права ми вже озвучили. Це право на забезпечення технічними засобами реабілітації санаторно-курортними путівками, автомобілями. Також на отримання послуг певних в реабілітаційних закладах, мова, зокрема, йде про дітей-інвалідів. У нашій області функціонують центри соціальної реабілітації дітей для дітей-інвалідів, де вони можуть отримувати реабілітаційні послуги. Це також певна пільга, певна допомога цій категорії осіб. Дякую, в нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка. Я Николаевский район, Зеленый Яр. До сих пор нету субсидий, в июне сдата. Если вы скажете свое прізвище... Решутина Раиса. Еще раз чітче, будь ласка, мы вас не розчули. Решутина Раиса. Раиса Решутина. Ми звернемось, сьогодні, звичайно, я так не можу вам дати відповідь, тому ми вияснимо ситуацію і обов'язково з вами зв'яжемося і пояснимо. Я думаю, що буде легко знайти, так, мешканців Зеленого. Ні, звичайно, так. Дякую за дзвіночок, я сподіваюся, що ми вам допоможемо. А ми продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, таке нагальне питання, яке не хотілося б, щоб воно взагалі існувало, але все ж таки, як на сьогодні вирішується в області питання соціального захисту учасників АТО, тому що дуже багато молодих людей, які повертаються непрацездатними, і треба швидко вирішувати їх проблеми, тому що крім них самих, у них є ще діти, сім'ї, яких вони забезпечували до цього.
Так, дійсно, ви дуже праві, але ситуація складається так, що сьогодні є у нас серед цієї категорії, на жаль, і люди з інвалідністю. І тому, звичайно, державою передбачено саме державні програми, які сьогодні забезпечують надання тих чи інших пільг саме цій категорії. Мова йде і про санаторно-курортне забезпечення, окрема постанова, 200-та постанова від 31 березня цього року, яка якраз забезпечує надання санаторно-курортних путівок цій категорії. Виділені спеціально 10 санаторіїв, до яких пропонується надання путівок цій категорії. На сьогодні 103 путівки замовлено нашим департаментом. Вони отримані в повному обсязі і практично вже повністю реалізовані. Замовляємо додатково, тому якщо є така потреба, обов'язково звертатися до управлінь за місцем проживання з тим, щоб можна було реалізувати своє право. Це відноситься і до інвалідів, і до учасників бойових дій, які сьогодні демобілізовані. Дякую, ми повертаємося до дзвіночків. Доброго дня, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка. Алло. Доброго дня, ми вас чуємо. Здравствуйте. Я Жила Михаил Пантелеевич, заводского района. Ну, мне отрезали ногу, вот 8 месяцев прошло. 17 числа передали передали мое заявление и записку на изготовление пандуса, что я уже 8 месяцев не выезжаю, то есть выйти на улицу не могу. 17 листопада, перепрошу? 17-го. Да? А скажите, будь ласка, свою адресу. Київська, 8, квартира 15. Да, добре. Ми обов'язково звернемось до департаменту Миколаївської міської ради і передамо вашу адресу з тим, щоб проконтролювати якраз питання побудови пандусу до будинку, в якому ви проживаєте. Да, взагалі... В Ризі знаходиться копія моєго заявлення і записка на роботу. Ну, враховуючи, що часу пройшло не так багато, то, звичайно, я зрозуміла, що, що це питання ще в останній стадії вирішення. Дякую за дзвіночок, я сподіваюся, що ми допоможемо скоріше вирішити це питання. І в нас не так багато часу залишилося, на жаль. Які взагалі, якщо виникають такі нагальні питання, які потрібно швидко вирішувати, чи має можливість людина, яка потребує допомоги, куди звернутися, де обов'язково допоможуть, не відкинуть, або зателефонувати, або звернутися з заявою, або просто вислухати так? Ні, звичайно. В першу чергу треба звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Якщо людина проживає в сільській місцевості, то при сільських радах працюють соціальні працівники територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Вони також обов'язково приймуть всі ваші прохання, заяви і допоможуть у вирішенні тих чи інших питань. Дякую. У нас ще один дзвіночок і сподіваюся, що ми ще вислухаємо і допоможемо вам. Доброго дня, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Миколаївська область. Я по поводу, у мене чоловік, інвалід другої групи, після інсульту. В мене таке питання. Ми кажемо, гурти перекомісію робимо. Він ще не по возрасту, його немає ще 60 років. В мене таке питання. Ми були перший рік на третій групі, потім на другій, потім на третій, зараз на другій. Разниця пенсії залічить третя група і друга. Пенсія, розмір пенсії, він залежить і від і цього, і від інших факторів. Тому я думаю, що конкретно треба звернутися до пенсійного фонду за місцем проживання, і, звичайно, там ви отримуєте вже конкретну відповідь з вашого питання. Добре, дякую. Дякуємо за дзвіночок, дякую за відповідь, дякую за те, що сьогодні прийшли до нас і відповіли на стільки питань наших глядачів. Я знаю, що їх просто необмежена кількість і завжди є про що говорити. Дякуємо нашим глядачам, що сьогодні були з нами. Я ще раз
Дякую, Любов Петрівні Білкіні, заступнику директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської області. Сподіваюся, що оті питання, які сьогодні прозвучали, і відповіді на них, вони допоможуть хоча б якійсь категорії населення, яка нас дивиться. А вам, любі мої, дякую, що залишалися з нами. Бувайте, будьте здорові, і хай ваші проблеми, якщо і приходять до вас, то вирішуються дуже швидко. До зустрічі в ефірі.